Насправді мова йде про те, що виконувати вимоги будуть не просто депутати, або Міністерство фінансів, насправді народ України, тому що ми є боржником. Ми беремо гроші і нам повертати всі, хто платять податки, в тому чи іншому розмірі будуть потім повертати гроші, які ми позичаємо позичальнику такого, як МВФ. Я вам скажу навіть більше, що за прем'єрство Яценюка у нас була доволі така відкрита співпраця з представниками, в тому числі Міністерства фінансів. Ми мали можливість прийти і ознайомитися із так званою чернеткою, драфтовою версією меморандума. Ми давали свої коментарі, ми в тому числі зустрічалися з МВФ. Цього разу все дуже утаємничено. Вчора була нарада у пана Поруб'я, у спікера парламенту, і я підняла питання про те, що вже насправді йде мова про те, що в квітні, в травні ми маємо приймати законопроекти для реалізації тих зобов'язань, які на себе бере країна. Та чи не є зараз прийнятним і доречним зустрітися щонайменше представникам фракцій і з Кабінетом міністрів, і з паном Гройсманом, для того, щоб ми розуміли, чого нам очікувати?